Я дуже поважаю Миколу Княжицького, і він точно не олігарх, але він дуже перейнявся цим питанням, настільки перейнявся, що навіть кликав Лукашенка з трибуни Верховної Ради на допомогу, напевно, сьогодні в залі. А якщо говорити серйозно, безперечно, ті політики, які вже досить давно в політиці, вони протягом 28 років могли б прийняти ті рішення, які вони вважали за потрібне, і ті процедури, які вони вважали за потрібне, аби зруйнувати олігархічну структуру економіки, яка є у нас сьогодні. Але чомусь всі їх слова, всі їх виступи, всі їх потуги, спрямовані на це, призводили лише до одного – до збагачення олігархів, до зміцнення олігархів, до того, що вони ставали все сильнішими і сильнішими і все більше і більше поглиблювали оцю систему взаємовідносин в нашому суспільстві, де успішним є не той, хто розумніший, і не той, хто більше працює, а той, хто є хитрішим і має зв'язки, аби збагатитися. Прийшли до влади і одразу почали приймати ті рішення, які спрямовані на руйнування цієї системи. Антиофшорний закон, який ми прийняли в січні 2020 року, ми прийняли вперше за всю історію України. Зміни чи нова редакція закону про фінансовий моніторинг, який спрямований саме на великі, значні операції, також ми прийняли вперше. Вперше ми прийняли законодавство, відповідно до якого ми будемо обмінюватися інформацією про зарубіжні активи цих наших громадян з 100 країнами світу. Рішення РНБО, закон, податковий закон 56.00, який голосується, який входить в пакет олігархічний, зараз він в залі. Крім цього, законодавство антимонопольне, яке також викликає дуже велику критику. От ці всі люди, які стільки керували державою, вони критикують, що щось не так, ми не так робимо, ми не правильно поводимося з олігархами. Ці всі наші механізми, які ми пропонуємо, вони не працюють. Дивіться, ми робимо те, як ми бачимо боротьбу з цим лихом. А ми вважаємо це лихом. І я переконаний в тому, що і телеглядачі з цим також погодяться. Чи робимо ми це безпомилково? Безперечно, ні. Ми і допускаємо помилки. Ми робимо це вперше в історії нашої держави. Нікого нема чіткого алгоритму, яким чином це зробити, аби бути на 100% впевненим, що цей шлях, він є вірним шляхом. Але ми йдемо цим шляхом, ми робимо роботу над помилками, і, безперечно, цей шлях, я переконаний, призведе і до детінізації економіки, деолігархізації економіки. У нас буде спокійна, щаслива, вільна, конкурентна, вільна держава, яка буде давати можливість нашим людям розвиватися, а не зміцнюючи свій статус-кво, отримувати доходи від державної власності, отримувати доходи від монополії і від податкових пільг, які ми, до речі, скасовуємо. І це буде ще один закон, який буде дуже таким громогласним, скандальним в залі Верховної Ради. Я думаю, що ми його через тиждень винесемо в зал і розглянемо. Пане Данило, є запитання у студії. Спершу Савєлів, потім Парасюк. Пане Миколо, першому вам це і також Шеремета. Будь ласка, є такий відомий олігарх Ігор Коломойський. На нього кілька країн, з якими ми дружимо, видали санкції на арешт, тому що він підозрюється в низці скоєння кримінальних фінансових злочинів. Сьогоднішня правова база просто недостатня для того, щоб допомогти цим країнам і депортувати людину, яку інкримінуються злочини, в країни, де його підозрюють в злочинах. Чи всі будуть чекати подальшого розвитку цього закону про олігархів, щоб врешті-решт добратися до Коломойського? Дякую за запитання. Ви, напевно, знаєте чітко, що ми не можемо і ніколи не будемо депортувати своїх громадян за кордон, незважаючи від того, чи подвійне громадянство, чи потрійне, чи якесь інше. Ми будемо переслідувати всіх наших громадян за злочини, якщо вони їх вчинили, на територію України. Але закон про олігархів – це не про злочин. Почуйте мене, сам статус олігарху – це не правопорушення. І ми прийняли сьогодні закон не про відповідальність олігархів. Ми прийняли закон про статус людини, до якої застосовуються певні обмеження і попереджувальні заходи, аби вона цей статус не могла використовувати на шкоду суспільним інтересам.
ми не притягаємо до відповідальності олігархів. Ми говоримо, що якщо ти об'єднуєш в одних руках медіа, політичний вплив та велику власність, ти повинен бути в реєстрі, і до тебе повинна бути підвищена увага суспільства, ти повинен бути прозорим, твої контакти повинні бути прозорими, і ти повинен, згадуючи фінансовий моніторинг, бути клієнтом банку з підвищеним ризиком. І це тягне для тебе певні наслідки. Якщо ти не хочеш бути олігархом, будь ласка, відмовся від свого, наприклад, депутатського мандату, чи відмовся від однієї з ознак, які тягнуть цей статус, і живи собі спокійно, займайся бізнесом і приносить державі і собі в першу чергу, прибутки, ну і плати податки, приносить державі також. Пане Ідмасело, тоді виходить трошки дурниця, ну на мій погляд упереджений, так? Зараз олігархи з задоволенням війдуть в цей список, це все одно, що ви їх називаєте, замість олігарх ведемо слово буржуй, так? Ви склали список буржуїв, багатих людей, і потрапити в цей список, якщо ти не несеш жодної відповідальності за тобою скоєне, так? Ну, ти не відповідаєш, яким чином ти заробив ці гроші, ти не відповідаєш за якісь певні речі, як ти приватизував це майно. Ти просто потрапляєш в якийсь список, і всі кажуть, коли раніше там пошепки казали, дивіться, це пішов олігарх. Тепер ти бачив, він в списку, або дитина приходить в школу, а мій то тато олігарх, а твій ніхто. Дурниця виходить, розумієте? Всі ж то думають, що це список, який хочеш чи не хочеш, буде хоч частково застосовані якісь репресії до тих, хто незаконно нажив своє майно. А тепер я вас слухаю, і виходить, що це люди повинні ще й гроші платити, щоб в цей список потрапити. Ви дасте мені відповісти, я відповім. Дивіться, ви не повинні плутати різні правові інститути. Інститут відповідальності, кримінальної, фінансової чи будь-якої іншої відповідальності – це відповідальність за вчинення правопорушення. За вчинення правопорушення. Статус олігарха абсолютно не виключає притягнення особи за ті правопорушення до відповідальності, які вона вчинила, і правоохоронні органи можуть притягувати будь-якого олігарха за ці злочини, які він вчинив. Але статус олігарха передбачає додаткові обмеження для нього у здійсненні його впливу на суспільні відносини. Ну, наприклад, давайте візьмемо там пана Княжицького чи мене візьмемо. Ми є політичними діячами, і наш статус політичного діяча зобов'язує нас, наприклад, декларувати свої видатки, декларувати своє майно. Ми обмежені в здійсненні нами своєї діяльності. Тобто саме по собі от наше рішення йти в народні депутати, воно тягне за собою певні для нас обмеження. І ми це визнаємо, ми це приймаємо. І так само для олігарха, який визнає свій статус олігарха, виникають ті самі обмеження. Тому тут немає нічого дивного, це нормальний інститут, який повинен запроваджений бути, і все. Тобто те, що говорили в нашій студії, що є певна легалізація терміну олігарха, але з певними обмеженнями. Пан Парасюк. Короткий коментар стосовно пана Княжицького. Ну, я не дуже люблю ходити навколо і, знаєте, боятися говорити якісь речі, навіть в тих місцях, де це, напевно, не дуже популярно. Бо пана Княжицького взагалі-то шеф і голова партії – це теж олігарх. Це та людина, яка зробила дуже багато поганого для нас, для країни, і також має медіа, також багато займався маніпуляцією, і всі прекрасно це прізвище знають, це пан Порошенко. Я думаю, що в тій конкуренції, яка зараз є в Україні, з тими рейтингами, я думаю, що попробують цим законодавством його десь там присадити, продавити, але те, що він там виходив і розказував, що він сховається за якимись поправками і так далі, це чиста маніпуляція. Він розуміє, що просто цей ярлик до нього прив'яжеться. Тепер питання до другої частини влади, які розказують, що вони партія швидких дій. Ну, хлопці, якщо чесно, я вам зараз нагадаю. Прем'єр-міністр ваш, вся Верховна Рада ваша, всі керівники комітетів, майже всі ваші, ну всюди у вас є більшість. Голова СБУ ваш, генпрокурор ваш, всі найменші чиновники в районі ваші, всі найбільші чиновники області ваші, тобто в країні вся повнота влади ваша. Я, аналізуючи те, що ви робите у Верховній Раді, вам скажу так, те, що ви приймаєте, це і називається законодавчий шлак. Ні тепло, ні холодно, оце всім людям, які є в студії, і в тому числі мені, не буде ніколи в житті. В тому числі то, що ви прийняли сьогодні, не буде ні тепло, ні холодно олігархам і так далі. Це суто от політтехнологічний якийсь такий ваш крок. У мене питання. Ну, а коли будуть реальні ті кроки, про які ви говорили? Ті реальні дії, які зможуть
очистити правоохоронну систему, реальні дії, які зможуть очистити судову реформу. У мене питання до вас. Ви ж можете це все прийняти протягом одної сесії. Хлопці, ви там сидите не один день, ви там не сидите одну годину, ви там вже сидите, якщо не помиляюсь, другий рік, і впевнено всі сидите, третій. І всі оце далі всі розказують, ми нові. Хлопці, ви вже не нові, ви вже старі. І ви маєте це зрозуміти. І ви не дивіться такими ухмилками, бо тому що я цього дуже сильно не люблю. І будь ласка, дивіться, ви ж говорили, вас ніхто не перебивав. Так само, будь ласка, дайте і нас не перебивати, бо колись ви від влади станете простими громадянами, і вам прийдеться ходити по вулиці Львова, Києва і Донецька в тому числі. Так що, будь ласка, вислухайте, а потім собі коментуйте. І тому в мене питання просте. Коли буде прийнятий антимонопольний комітет? Коли в нас буде судова реформа, реально дієва? Коли в нас буде реформа прокуратури, реформа СБУ? Коли в СБУ заберуть розслідування економічних злочин? Поки в цій структурі буде оцей інструмент, і вони будуть, вибачте за слово, за русизм, кошмарити Україну, доти порядку в нас не буде. І не махайте головою, не махайте, тому що ви такі самі, які були, що перед вами. Ви можете подивитися в дзеркало і побачити відблиск Порошенка. Бо те саме, що він робив, ви робите так само. Дякую. Вибачаюсь, можна сюди? Якщо я не пам'ятаю... Реагуйте, пане Данило. Перед нами були ви. І я радий з того, що той шлак, який приймали ви, від нього буде було тепло. Прошу пана, якщо ви не вмієте читати, ми прийняли, і я є співавтором законопроекту про Національне антикорупційне бюро. Це єдина структура, яка бореться з топ-корупціонерами. І ви їй нічого не можете зробити, тому що закон був виписаний правильно. Тому, слухайте, ви можете розказувати комусь інакшому. Спочатку навчіться читати і аналізувати те, що було зроблено людьми. Розумієте? В першу чергу альтруїстично зроблено, а не так, як ви. Розказуєте якісь несенітниці і подаєте як великі досягнення. Можете відключатися, нічого страшного у Львові не станеться. Давайте почуємо все-таки відповідь пана Данила. Неможливо так. Ви розумієте, ви б за ті роки, які провели в Верховній Раді, хоча б парламентаризму б повчилися слухати, а не перебивати постійно. Дивіться, я вам поясню, якщо говорити про те, що ми робимо і що ми зробили, то на кожне питання, на кожний напрямок ми готові відповідати. І щодо судової реформи, закону, щодо якої ми прийняли, ухвалили, і зараз відбувається перезавантаження і ВРП, і Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Боже, що ви розказуєте? Що ви несете? Боже, економічних повноважень в сфері економіки. Ваше скликання не змогло прийняти закон про бюро економічної безпеки. Наше скликання вже прийняло закон про бюро економічної безпеки. Вже є керівник бюро економічної безпеки. Кого ви туди запрацює? Поставили? Ви поставили керівника, дочка, яка розказує, що ми всі не потріб. Українська нація – це не потріб. От такого ви керівника там поставили. Не розказуйте людям дурниці. Слухайте, виключіть. Що це за маразм? Ну, серйозно. Це представник партії влади, який голосував за закон, про який ми зараз говоримо. Серйозно. Все одно потрібно. Плюй курві в очі, вона каже, дощ падає. Без образ. Дуже прошу. Ну, я що, когось обізвав, без образ в нашій студії. Данило Гетьманцев. Я прошу ведучих. Сьогодні ведучий один. Вмикатися на ваш телеканал, я це задоволенням роблю, бо не відмовляю ніколи, але якщо ви будете запрошувати до студії людей, які не вміють себе вести, то, напевно, наше з вами спілкування буде ускладненим, бо мені здається, що ми повинні поважати один одного і з цього починати. Бо за колегу колись голосували, за нас колись голосували люди, і ми так чи інакше робимо те, що нам люди доручали. Не без помилок робимо, і я переконаний, що у колезі також є, що визнати в якості своїх помилок. Але, тим не менш, антиофшорний закон, про який говорили всі, абсолютно всі, а прийняли його лише ми. Те, що Верховна Рада, ті реформи, які Верховна Рада, я просто навіть в своїй сфері, я готовий доповідати про свою сферу, але ті закони, які Верховна Рада прийняла за ці дійсно вже більше, ніж 2 роки в сфері публічних фінансів, цього вона 10 років не приймала. Не приймала, бо не було політичної волі, не приймала, бо ці рішення були непопулярні, не приймала, тому що критикують за них. Але, вибачте, якщо ми не будемо робити те, що ми робимо, починаючи від фіскалізації і завершуючи статусом олігархів і припиненням податкових пільг,
які ми припинили і припиняємо, і для нас, завершилося, залишилося лише друге читання, аби проголосувати відповідний закон, то ну, ніякого майбутнього не буде. І тому я би закликав би все ж таки до об'єднання зусиль, а не до огульної критики і такого махрового популізму, який ми тільки що чули в студії. Тобто три роки чекати – це махровий популізм. Тобто три роки чекаєш, поки люди розженуться – це махровий популізм. Тобто ми живемо в безкінечному часовому просторі, я так зрозумів, цей пан розуміє. Я його прекрасно знаю і прекрасно розумію, що він хоче захищати. Та захищає свою владу, як і всі. Судячи зі всього, вимкнуться з нашого ефіру, ну, таке буває. У нас дискусійний ефір, тому всі мають право висловитися. І ви, пане Володимире, і пан Гетманцев. Тому що я на них, чесно кажучи, дивився, як на партію швидких дій. Ну, хто би як не казав, там не розказували про курс гривні по 100, і розказували, що у нас тут завтра всі будуть на російській мові говорити. Я в це все не вірив. Я чекав на швидкі економічні зміни. Я чекав те, що ми хотіли. Я думаю, так, нам завжди не хватало. Був там блок Петра Порошенка, Народний фронт, там щось торгували, не домовлялись, одні то. Думаю, ну все, прийшла монобільшість, прийшла повнота влади, думаю, все, в них і всі інструменти. Знову в них процедури, знову в них щось не то, знову в них так. От він розказує про те, що вони будуть приймати законопроекти, які будуть стосуватися оподаткування на виведений капітал. Ну це ж неправда. Я просто зараз так не можу прочитати. Ну він не працює. Те, що вони прийняли, це не працюючі речі. Бо тому що якщо б вони були працюючі, ми би це відчули. Пан Кошулинський правду сказав. Друзі, та нам вже надоїло жити в боргах. І з кожним роком цей борг все збільшується. Розумієте, минулої каденції, я одну хвилину заберу і вже буду мовчати. Минулої каденції, я вам скажу, була така реструктуризація боргу. Міністр фінансів у нас була пані Яресько. Хто пам'ятає її? В Верховній Раді дві людини не проголосували її реструктуризацію. Я і Пензеник. Ну, може, ще хтось один, я не пам'ятаю. А знаєте чому? Тому що на період правління оцієї коаліції та нас ніхто не писав ніякі там відсотки, нам ніхто не давав ніякі штрафні санкції. Ну ви подивіться, коли вони починаються. Вони починаються рівно в той період, коли ця влада закінчує свою каденцію. Тобто от коли ми правимо, щоб розказувати, які ми всі прекрасні, і в борги робити дороги, це ми вміємо. А подивитися в майбутнє, як будуть жити наші діти, це, вибачте, в нас вже таких планів немає. Тому я і запитав людини, коли це буде. І якщо вони дуже сильно обідались, ну така вона влада, що вони так слабо тримають удар.